У селі Плотича на базі протитуберкульозної лікарні відкриють хоспіс. Відкриття цього закладу голова обласної ради Віктор Овчарук лобіював 7 років. У приміщенні на 30 ліжок лікуватимуть людей з усієї області. Тернопільська область – єдина в Україні, де досі не було хоспісу. Це є дуже важливий лікарняний заклад, який на сьогоднішній день буде забезпечувати пацієнтів, які потребують постійного догляду і знеболення. Це, наприклад, пацієнти з онкозахворюваннями, які вже в термінальних стадіях. І за цими пацієнтами потрібен спеціальний догляд. Тобто догляд лікарів, фахівців, медичних сестер, які будуть створювати умови комфорту і не гірше, ніж, скажімо, в домашні умови. Але ми розуміємо, що вдома, звичайно, важко доглядати, тобто важко знеболювати, тому що там є певні наркотичні середники, тому цей хоспіс дуже є важливий для області. Ще раз повторюся, це єдина область, яка не має цього закладу.